Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на телеканалі Алікс ЮА. Ви дивитесь соціальний проект юридичної швидкої допомоги «Де Юре» з точки зору закону. І ми працюємо у прямому ефірі, тож вже зараз ви можете телефонувати і ставити свої питання. Тема нашої сьогоднішньої програми – транспортне забезпечення Запоріжжя. І в нашій студії сьогодні гість – це начальник управління транспортного забезпечення і зв'язку Запорізької міської ради Олександр Власюк. Вітаємо вас. Добрий вечір. В студії також консультує наш постійний експерт юриспруденції, керівник юридичної фірми, адвокат пан Іван Черкашин. Вітаємо вас. Вітаю вас. Взяти участь у нашій дискусії ви можете за телефонами прямого ефіру, який зараз побачите на своїх екранах. А саме 720-48-48, код міста Запоріжжя 061 та 094-936-3015. Рухомий склад запорізького громадського транспорту за минулий рік оновився і модернізувався. Як це було? Давайте подивимось. Протягом року транспортна сфера Запоріжжя оновилася. У трамваях, тролейбусах і автобусах з'явилися валідатори для безконтактної оплати проїзду. Користуватися ними просто. Принцип роботи дуже простий. Він читає ці види карт, які носять чіп, і це він читає QR-коди. Тобто QR-коди впоследствии ви зможете розпечатувати на терміналах, на касових апаратах в магазині. Ви заходите, приложили QR-код, він считал, тут виліз смайлик, з'явився. Та улибочка, значить, транзакція пройшла. Якщо смайлик грустний, значить, транзакція не пройшла. Розширився і сам муніципальний автопарк. Зокрема, на лінії вийшли модернізовані трамваї запорізького виробництва. На базі Запоріжжя електротрансу вже, враховуючи цей рік, зібрано за цей час, починаючи з 17-го року, 14 трамваїв нашого виробництва. Вже вийшли в цьому році нові такі модифіковані трамваї, як кажуть, нового дизайну. І на наступний рік, якщо не помиляюсь, у нас заплановано також 3. Було закуплено тролейбуси із автономним ходом, і це дозволило нам відкрити 2 нових маршрута. У нас вже є перші дзвіночки. Давайте послухаємо наших телеглядачів. Вітаємо вас. Ви в ефірі. Говоріть з нами. Добрий день. Мене звати Галина Борисовна. У мене питання такий. Розкажіть, будь ласка, льготи, проїзди для пенсіонерів. Конкретно, я жительниця поселка ДД, обслуговується 3 маршрутами 74, 13 і 32. Водители не хотят брать пенсионеров по льготному проезду и ограничивают это только 2 человеками. Хотя ранее я читала в газете «Панорама», что не имеют права они ограничивать каким-то количеством для проезда. Дякуємо за ваше питання, пан Олександре. Зараз на час карантину, зрозуміло питання, зараз на час карантину у жовтні було прийнято рішення депутатами Запорізької міської ради в зв'язку з тим, що в нас великі обмеження по перевезенню пасажирів і було дуже великий процент захворюваних людей ковідом, було прийнято рішення обмежити на час дії карантину пільговий проїзд пенсіонерам за віком. Ті люди, які мають пільги за законом, вони перевозяться нашим транспортом без обмежень протягом цілої доби. Зараз я надію, що коли у нас будуть зменшені відсоток захворюваних і нам дасть можливість регіону вийти на адаптивний карантин, я думаю, що буде піднято питання депутатами про відміну даної поки що даного рішення. Тобто, я правильно розумію, що на сьогоднішній день в місті Запоріжжя немає пільгового проїзду для пенсіонерів взагалі. За віком. Да, за віком. За віком. А інші категорії можуть не тільки 2 сидіння, одне сидіння. Без обмежень по сидінню, так. Да. Пане Іване. Так, дійсно, якщо не брати до уваги карантинні обмеження, то за загальним принципом в законі не встановлено жодних якихось обмежень у відсотках до кількості місць чи кількісне обмеження. Тобто встановлено пільги для категорії, в тому числі для пенсіонерів за віком. Єдине, що дійсно зараз діють обмеження в зв'язку з карантином.
В іншому випадку обмежень немає, хоч одна особа, хоч дві, хоч три, хоч п'ять. Дякую. У нас є наступне питання. Вітаємо вас, ви в ефірі. Говоріть з нами, будь ласка. Шановний телеглядач. Алло. О, так, я вас чую. А як вас звуть? Ой, мене звуть Наталія. Пані Наталі, питайте. Добрий вечір. Я дуже благодарна вам за цю передачу. І повинна сказати, що транспорт розвивається в місті. Мене це дуже радує, це видно. Но пустили з Бабурки по новому мосту транспорт. А як мені тепер попасти на остановку електрички, коли моста було старого? Питання зрозуміле. Мається на увазі, наверное, другий мост Преображенського через Старий Дніпро. В одному напрямку змінено рух повністю, тобто з острова на Хортицький мікрорайон у нас діє тільки односторонній рух, а по новому балочному мосту в обратному напрямку теж односторонній рух. Тобто все, що їде в Хортицький напрямок, там зупинка залишилась. В обратному напрямку, на жаль, вона технічно зараз не може існувати. Також у нас випала і зупинка Старий Дніпро на самому вже острові Хортиця, тому що вона сталася за межами з'їзду з нового моста. Але ми провели виїзну нараду і було запрошені туди самі мостозастройщики, були представники облдержадміністрації, облавтодору, які курують це будівництво, представники Вознесенівської Хортицької адміністрації, управління транспорту, наш ЛУАТ і інфраструктура. Довго ми дискутували, ходили там, заміряли, щоб залишити хоча б Старий Дніпро зупинку. Але і це неможливо, тому що дуже велика інтенсивність руху на цій ділянці. І є у нас на руках повністю проєктна документація, і вже навіть деяка зупинка вже з одного боку готова, але вона буде запускатись тоді, коли закінчать другу лінію цього нового мосту, і у нас буде з Бабурки через цей заїзд під цими мостами виїзд, де будуть ці дві зупинки знову почнуть працювати. Тобто там є вже і кармани, і запроєктовані, вже вони збудовані. Ну, для цього треба час. А скажіть, будь ласка, щодо оновлення транспорту, ми почули від мера міста Запоріжжя, звітував про те, що закуплено багато чого. А які плани на цей рік? Чи будуть ще щось закуповувати? Чи ми вже все купили? Автобусів достатньо, трамваїв достатньо, тролейбусів достатньо? І на цьому крапка? Ні, на цьому не крапка, тому що дуже у нас ще великий відсоток не замінено транспорту. Ще якщо виходити з пасажиробстеження 2017 року, у нас було нашою програмою запроєктовано і програмою було затверджено це оновлення автобусів, мінімум 150 великих автобусів, зараз у нас їх 95, трамваїв 70, тролейбусів 80. Тобто у нас є ще куди міняти транспорт, тому що дуже великий відсоток того транспорту, який вже свій ресурс повністю відпрацював, але він ще працює на вулицях міста. На цей рік у нас ми забюджетували і винесли на розгляд сесії в кінці 2020 року. Це закупівля 12 трамваїв БУ з Європи. Це ті, що у нас зараз гармошечками їздять з Берліну. Також відповідно до програми «Запорізький трамвай» 3 трамваї забюджетували. Тобто в цьому році планували 4, але, на жаль, зараз кошти, розвиток трошки, у нас великий процент був перерозподілений на ковідний фонд, там на вчителів, на лікарів. І тому трошки ми свої апетити зменшили. А також планується, якщо можливо буде, якщо буде така можливість, ще десь 5-9 тролейбусів докупити в цьому році. Дякую. Давайте дамо змогу ще питання поставити телеглядачам. Вітаємо вас в ефірі. Добрый вечер еще раз. Меня зовут Галина Борисовна. Я услышала ответ, меня все это удовлетворяет. У меня есть предложение. У водителей на стенке написано, что льготы для участников войны такие-то и такие-то. Можно сюда написать и пенсионеру, потому что они не выполняют закон. И не на период карантина, а после, как обычной жизни, когда мы вернемся.
Тобто оновити правила перевезення, оцю витримку з закону, аби усі транспортні підприємства, які сьогодні виконують перевезення, у себе в салонах оновили, так? Така ваша пропозиція? Да, правильно. Пожалуйста, учтите. Да, зрозумію. Це я можливо? Записав, да, безумовно. Як тільки буде, та і в робочому порядку, в будь-якому випадку ми це зробимо. А у нас наступне питання. Вітаємо вас, ви в ефірі. Зірвалося питання. А у мене є таке. Нещодавно, днями, в Запоріжжі сталося ДТП з маршруткою. І зараз ми хочемо показати сюжет, а потім обговорити цю ситуацію та взагалі проговорити про ДТП з громадським транспортом. Півтора десятки запоріжців, які їхали у 81-й маршрутці ввечері 1 лютого, потрапили не додому, а до лікарні. А водій мікроавтобусу просто втік з місця ДТП. Працівники поліції встановили, що водій автобусу Mercedes-Benz 1987 року народження, здійснюючи регулярні міські пасажирські перевезення, під час руху на проїзній частині вулиці Бородинській у місті Запоріжжя виїхав за межі проїзної частини та скоїв наїзд на електроопору. В аварії постраждало 14 пасажирів. Помітив, що стоп нахилений, крики. Тут кричала жінка, ай, боляче, допоможіть, там, мені больно, не давіть на мене, там, скорую, скоріше, швидше, я вмираю. Ну, коротше, жах був. Купа дівчат молодих було, всі окривавлені носи, обличчя так всі в крові. За даними управління Нацполіції області, 13 постраждалих після надання медичної допомоги відпустили додому. Нам доставлено 5 чоловік. Ну, тяжелых среди них не было. Из них четверо госпитализировали, пятый отказался, хотя ему тоже была предложена госпитализация. Свідки кажуть, що салон маршрутки був переповненим, а біля водійського сидіння помітили пляшки. Я не бачив, вони були відкриті чи закриті, але пляшки на водійському сидінні з пивом були. І це помітно на фото з місця подій. За словами дівчини, яка їхала, десь було 20-25 людей, тобто було багато стоячих місць. А поліція поки що шукає водія-втікача. Наразі вживаються заходи щодо встановлення його місцезнаходження. За даним фактом, слідчим відділенням розслідування злочинів у сфері транспорту відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від штрафу до обмеження волі, втім, чи опиниться порушник за ґратами, вирішить суд, якщо втікача таки піймають. На момент монтажу сюжету його не знайшли. Отже, пане Олександре, давайте про цей випадок і взагалі, як з перевізниками відбувається комунікація, якщо трапляється щось подібне? Да, на жаль, ця подія трапилась в понеділок вечором. Ми туди виїхали відразу після того, як керівник підприємства набрав чергового. Були там на місці до самого початку, до самого кінця. Добре, що обійшлось без тяжких наслідків, бо на час посводки пройшло у нас 14 постраждалих. Зараз на даний час ми проводили, звертались там до лікарень, двоє залишились під наглядом. Ну, таких важких наслідків нема, але це, знаєте, не знімає з нас відповідальності. Дійсно, водій з місця ДТП зник. Сьогодні була нарада з перевізниками, дуже жорстка була у нас нарада. Зараз управління транспорту, ми вчора вже провели виїзну перевірку самого підприємства, тобто з'ясувати законність перебування даного транспортного засобу на даному маршруті, працевлаштування, страховки, перевірки водія, тобто все це підприємство виконало, і на той час він проходив медичну перевірку і технічну, і працевлаштований. Також у ЗМІ з'явилася публікація про те, що цей водій, можливо, притягувався, неможливо, а притягувався до управління, до адміністративної відповідальності за управління в наркотичному сп'янінні, а також був учасником ДТП, і, можливо, на час керування мог бути позбавлений права на керування. З поліцією ми всі питання відпрацювали, були офіційні запити, ну, поліція не дала
прям, але відповідь те, що він на даний момент не являється людиною, яка позбавлена права на управління, це ми з'ясували. Щодо наших подальших дій, взагалі реакції, дуже була жорстка розмова з ними. Яка причина стала ДТП, не зрозуміла, на ровній ділянці, скоріш за все, відволікся. Ніхто там за рулем не випивав, як було там сказано. Да, дійсно були там пляшки з пивом, але вони там знаходились в дверях. І сьогодні це теж ми розглядали. Тобто санітарний стан і технічний стан транспортного засобу, по-перше. По-друге, це перевірка всіх водіїв на працездатність і контроль самих водіїв під час роботи протягом робочої зміни. Тобто на це була дуже велика увага приділена, і ми починаємо перевірку з такої більш прискіпливо до всіх цих деталей. З завтрашнього дня ми відновлюємо з поліцією наші робочі групи, які ще були розпорядження міського голови затверджені. То ми проводили їх там раз в дві неділі, зараз будемо відпрацьовувати неділю як мінімум підряд усі дні. Тобто максимально всі напрямки будуть охоплені. Оглянуті максимальна кількість автобусів, технічний, санітарний стан якраз в рамках і. З перевізником чи буде контракт розірваний? Відповідно, так. Да. Відповідно, ми розглядаємо це питання. Зараз вже виписаний на даний час і направлена вимога на штраф в 10 тисяч гривень за порушення класності на лінії. Тобто повинен був працювати один клас, працював автобус класу «Б». Обслуговує даний маршрут з 13 жовтня 2020 року, тобто не повний рік. За умовами договору, там, якщо протягом року подібні були дорожньо-транспортні пригоди на цьому підприємстві з такими наслідками, великою кількістю потерпілих, то будемо розглядати і виносити питання на розірвання договорних відносин з даним підприємством. Зараз висновки, ми вже ще там день-два і будемо вже робити висновки. Дякую. Пане Іване, з точки зору закону, оці постраждалі в ДТП пасажири, особи, чи можуть вони розраховувати на компенсацію та від кого? Так, ну, по-перше, слід розрізняти юридичну відповідальність, мається на увазі особисту, тобто кримінальну відповідальність чи адміністративну відповідальність щодо особи, яка є винною у даній ДТП, у даній дорожньо-транспортній пригоді. Це безпосередньо індивідуальна відповідальність водія. Якщо буде встановлено, що його винними діями, у зв'язку з його винними діями це ДТП відбулось, тобто потрібно проводити ще автотехнічну експертизу, чи не було технічної несправності, можливо, це ДТП сталося внаслідок якоїсь, ну, можна тільки припускати, руль, гальма, кермо, тобто відмова якоїсь системи, і, можливо, водій навіть не винний, а злякався і втік. Тобто, ну, будь-що може бути. І якщо ж буде встановлено, що він є винний, то він несе адміністративну відповідальність. А у разі, якщо хоч один із пасажирів зазнав травм середньої або тяжкі травми, тоді це вже кримінальна відповідальність. Тобто, ну, ми почули, що тяжких наслідків немає, але якщо хоча б у одного з пасажирів є наслідки середньої тяжкості, це буде кримінальна справа. Якщо ні, то це адміністративна справа. Ну, тобто, водія, ну, вже 100% буде адміністративне покарання що він залишив місце ДТП, це окрема стаття, а саме по факту ДТП, то це буде ще вирішуватися це питання. Що ж стосується матеріальної відповідальності, те, що ви спитали, в принципі, то ми почули від колеги, що він оформлений у трудових відносинах з автокомпанію, яка обслуговує даний маршрут. Відповідно до норм Цивільного кодексу, якщо особа заподіяла якусь шкоду, ну, іншій особі, в даному випадку пасажирам, чи, можливо, навіть стовпу, та в кого він на балансі, це теж матеріальні збитки, то відшкодовує
цю шкоду саме роботодавець. Тобто такі позови можуть бути до підприємства, а підприємство має право регресного позову до цього водія. Ну, тобто така трішки, з одного боку, складна схема для підприємства, але для, зрозуміло, що для людей, які постраждали, це легше, тому що водія десь потрібно шукати, ну, ми бачимо, як він поставився. А підприємство воно є, в нього є відповідні активи, є рахунки банківські, ну, тобто легше отримати ці кошти, зрозуміло, що з підприємства, ніж з водія, в якого, можливо, нічого немає на нього оформленому. Дякуємо. У нас є запитання від телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Як до вас звертатися? Меня зовут Ирина Владимировна, и у меня вопрос такого характера. Вот с муниципальным транспортом более-менее все понятно. Трамваи, троллейбусы, автобусы. А как стоят дела с частными маршрутками? Кто следит за их состоянием? То двери не закрываются, то полы прогнившие. А инцидент с водителем, который произошел на Бородинском, вообще в голове не укладывается. Как могли взять на работу или выпустить на маршрут, доверить жизни запорожцев водителю, который уже неоднократно привлекался за нарушение правил дорожного движения, который позволяет себе ездить в нетрезвом виде. От этого, в конце концов, зависит не только здоровье, а жизнь напрямую наша. Кто следит за тем, кого выпускают на маршрут, или кто должен следить? Кто следит за тем, кого берут на работу? Как такого человека могут принять на работу? Дякую вам, пані Ірино, за ваше запитання. Пане Олександре. Да, дуже таке. Ну, тут і емоції питання, ми почули. Ні, все правильне питання. Ну, скажу так. Діло в тому, що як тільки з'явилась публікація про його діяння даного водія, ми перевірили все. Відповіді ми офіційно не від поліції не отримали, тому що там у нас вступає в дію закон про публічні і персональні дані. Але із тих даних, що я знаю, людина дійсно була ці адмінпорушення допустила, наркотичне сп'яніння, ДТП, але це в 18-му році було, але в 19-му за рішенням суду це було скасовано за строком давності. Тобто побачити цю судимість роботодавець не міг ніяк? Не міг відповідати ніяк. Справки ті, які надають, це перше, що він не позбавлений права на управління, і це його якби особисті право встроїтись на роботу. Це перше. Але чому, як будемо діяти далі? Сьогодні ми якраз на нараді це питання теж піднімали, і перевізники мене завірили, що всі водії, які трудовлаштовані, працевлаштовані, вони ці довідки приносять як персональна умова при працевлаштуванні. Тому тут таке питання, знаєте. Пане Іване, скажіть нам, будь ласка, це дійсно є така процедура, так? Тобто, якщо людина мала якусь судимість або притягалась, то цього не можна побачити? Ну, два можливі варіанти. По-перше, якщо особа все ж таки була притягнута до адміністративної відповідальності і, наприклад, на неї накладено штраф та позбавлено водійського посвідчення, прав керування, то після спливу одного року особі повертається таке посвідчення, ну, по-перше, за спливом строку покарання. І особа, яка не повторила адміністративне правопорушення протягом одного року після цього правопорушення, вона вважається такою, що немає адміністративного правопорушення. Це так само, як і судимість кримінальна, тобто є строк, після якого погашається, вважається погашеним. Ну, всі ми знаємо приклади, коли навіть балотувалися і в президенти з кількома судимостями. Чому? Тому що вони були погашені. І це вже юридично така особа вважається чи не судимою, чи такою, що не протягалась. Але наскільки, знову ж таки, я там з цих уривків публікацій зрозумів, в даному випадку мав місце трішки інший строк. Мав місце строк притягнення до відповідальності. Тобто було складено щодо було складено адміністративний протокол, направлено до суду, але у зв'язку з тим, що там пропущені були строки, а строк дуже короткий по адміністративній відповідальності, всього 3 місяці з моменту вчинення
Тобто, і якщо особу протягом 3 місяців з моменту складення протоколу вчинення не встигли притягнути до відповідальності, то хоч щоб вона не вскоїла, чи ДТП, чи була під впливом якихось речовин, але після 3 місяці і 1 день календарний, все, потрібно цю справу закривати, і вона не може бути притягнута. І, на жаль, ці таким чином інколи уходять від адміністративної відповідальності, саме коли спливають строки. І особа вважається не притягнута до відповідальності, незважаючи на те, що вона щодо неї був складений, наприклад, абсолютно справедливий протокол. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, скільки потрібно нам комунальних транспортних засобів, аби повністю відмовитися від цих тендерів на перевезення, від інших підприємств, які займаються маршрутками, щоб не було цієї критики? Тому що ми розуміємо, що управління транспорту, все, що ви можете, ви робите. Ви прописуєте у тендерах усі відповідні умови. І документи, які вам надають, вони підтверджують, що є стільки-то автобусів класу А, стільки-то автобусів класу Б і таке інше. Але по факту потім бачимо в соціальних мережах, люди викладають фотки, викладають відео і кажуть, дивіться, тут дійсно тут підлога, тут стеля, тут тече, тут розвалюється, тут взагалі невідомо, як воно їздить. Я би так не ставив питання, чи можемо ми обійтись. Безумовно, можемо, але я думаю, що не треба цього робити, просто треба міняти філософію самої роботи. Роботи хватить на всіх. Я скажу так, що дуже ми великі амбітні плани собі поставили і заміну транспорту не тільки електротранса, але й перевізників. І були зроблені дуже великі кроки в цьому напрямку. Я зараз не відговорююсь там і не уходжу, знаєте, від своїх там намірів або відповідальності, але скажу, що починаючи от з березня ми зайшли в такий жорсткий локдаун і обмеження в перевезеннях, а також обмеження в карантинні заходи. І протягом вже, через місяць у нас буде вже березень, вже протягом року всі перевізники недоотримують велику кількість своєї доходної частини. За рахунок того, що вони перевозять не ту кількість пасажирів, які можуть собі дозволити технічні характеристики, а меншу, ровно там в половину або навіть взагалі 30%. Електротранс в даному випадку датується там з місцевого бюджету, а приватник зупинився і фактично 11 місяців працював на виїдання свого ресурсу підприємства. Я зараз і сьогодні була на нараді підняти жорстке питання технічного стану, санітарного. Дуже велика на це була увага. Я думаю, що будемо ми зараз відновлюватись, якось перезавантажуватись, але вже всі розуміють, що навіть прорахунку палива з 1 січня 20-го і на сьогоднішній день вартість палива збільшилась на 36%. Тобто буде виноситися проєкт рішення про збільшення? Я не хочу нічого пророчити, але економічна ситуація складається таким чином, що на обговорення громадськості вже потрібно виносити це питання. Чому? Наше основне завдання – зберегти те, що є, зберегти перевезення і залишити їх комфортними і без змін в місті Запоріжжя. Для цього вже виникли ці економічні всі обґрунтування. Дякуємо. Давайте дамо змогу телеглядачам поставити свої питання. Вітаємо вас, ви в ефірі. Говоріть з нами, будь ласка. Шановний телеглядач, говоріть з нами, ми хочемо почути ваше питання. Здравствуйте. О, вітаю. Як вас звуть? Тетяна Володимировна. Пані Тетяно, питайте, будь ласка. Я хотіла б узнати, що твориться з 55-м маршрутом. Інтервал движения доходить до 45 минут. Вихідні вони взагалі не ходять. Комунальний транспорт Хартицького району на Запорожжі 1 не ходить. На вопрос к водителям, что происходит, они говорят, у нас частный маршрут. Дякую за питання. Будемо розбиратися, що там з 55-м. Працює 55-й, незважаючи на всі
Зараз важкості обмеження працює. До речі, а куди поскаржитися? Ну, от якщо от є такі випадки, що от людина їздить цим маршрутом і вона замітила, що щось змінилося. Кол-центр 1580. 1580 приймає ці приймає заявки і передає вам. Приймає цілодобово, так. Да. І у нас є відпрацьовано вже до минути, тільки реєструється запит, нам зразу скидують на електронну пошту, і ми зобов'язані, відповідно до розпорядження міського голови, повністю відпрацьовувати це питання. І поки ми не дамо обратну зв'язь заявнику, навіть не ставлять відмітки, що ми його опрацювали. Тобто це не для галочки, а механізм працює чітко. Да. Дякуємо. Наступне питання, будь ласка. Вітаємо вас, ви в ефірі. Алло, добрий вечір, студія. Добрий вечір, як до вас звертатись? Мене Юрій зовут. Пане Юрію, питайте. Вопрос, студія. Я в поддержку 14 пострадавшим на последней аварии. Скажите, у нас в Запорожье был прецедент или в Запорожской области, в районных, в Мелитополе, в Орехе или в других районных центрах? Прецедент, когда пассажир, пострадавший в аварии, в маршрутке, обратился в суд за моральным ущербом. Плюс, ну, медицинское обслуживание, травма, это понятно, там больница медицинская, а именно за моральный ущерб. Иван Иванович, на сегодняшний день, будьте добры, расскажите, о какой сумме идет речь, может идти речь по закону, в рамках закона по решению суда, именно сумма морального ущерба? Дякуємо вам, пане Юрію, за ваше питання. Пане Іване, це до вас. Так, до мене. Особисто я не стикався з позовами до підприємств маршрутних перевізників. Так, можливо, тому що дійсно аварії подекуди бувають, не так часто, слава Богу, але бувають. Можливо, тому що підприємства автоперевізники, як правило, намагаються це вирішити добровільно. Тобто не обов'язково ж позиватись до суду. Це може бути вирішено шляхом добровільного відшкодування вартості лікування і, можливо, якоїсь суми моральної шкоди. Якщо ж все ж таки справа доходить до суду, то розмір моральних збитків, моральної шкоди визначається судом. Чіткої якоїсь шкали немає. В кожному конкретному випадку суд з урахуванням усіх чинників визначає цей розмір. Тобто мільйон неможливо отримати. Ну чому? Можливо. Я можу порадити всім, такий лайфхак юридичний, всім, хто намагається стягнути моральну шкоду, взагалі, в будь-якому випадку, і щодо ДТП, і щодо інших обставин, обов'язково робіть експертизу. Є зараз вже навіть державні науково-дослідні інститути судових експертиз, НДІКЦ так звані, роблять відповідні експертизи і експертним шляхом визначають розмір моральних збитків. І дуже часто там виходять досить великі суми. Але коли в справі є експертиза, і цей мільйон є обґрунтований, ну, наприклад, приведу приклад там з власної практики, коли особа просто приходить до суду і говорить, в мене там травми завдані ДТП, я став інвалідом, дайте мені мільйон. Це зрозуміло, що мало має шансів на успіх. Якщо ж є експертиза, де враховано, що особа внаслідок отримання інвалідності цієї втратила, наприклад, можливість працювати за своїм фахом, а він був фаховий там якийсь, не буду називати, бо це рідка така професія, про який випадок я розказую. Тобто, якась дуже рідка професія, і особа втратила можливість. І після того, під час суда, вже вона почала працювати на низькокваліфікованій роботі. І на все життя вона тепер має їй пожиттєво навіть цю третю групу, але пожиттєво призначена інвалідності. І ця особа, експерт підраховує, скільки вона втратить до 60 років, до 63 пенсійного віку, якби працювала. Да. Також підраховуються моральні страждання. Там особа, наприклад, була малювала, в неї були картини, це були хобі, навіть якісь виставки мала, а в неї там важкі пошкодження там правої руки, якою вона тримає пензлик, так, дякую. І все це вкупі може дати навіть більше, ніж мільйон розмір моральної шкоди. Ну, багато хто вважає, що можна просто прийти і сказати, хочу мільйон моральної шкоди. Це дійсно не працює. Але якщо ж обґрунтувати моральну шкоду, її дуже складно обґрунтовувати, це правда. Ну, як я сказав, раджу всім звертатися до офіційних експертних судових установ, судових експертів, і замовляти експертизу. І тоді набагато легше в суді відстояти розмір моральної шкоди. Дякую.
А тим часом пандемія триває, і в громадському транспорті встановлені нові, ну, для нас вже трошки старі, тому що вже рік ми цими правилами користуємося, але карантинні обмеження стосовно перевезення. Тож, дезінфекція та носіння маски. Як часто проводять дезінфекцію та чи всі носять маски пасажири? Давайте подивимось в нашому сюжеті. Обробка салонів громадського транспорту триває ще з самого початку карантину у березні, тож для водіїв та пасажирів процедура давно стала звичною. Дезінфектори працюють в салоні на кінцевій зупинці перед тим, як автівка відправиться у рейс. Кожне транспортне средство перед виходом в рейс проходить повну мийку і дезінфекцію. Особое внимание уделяется пассажирской зоне. Поручни, сиденья и панели протираются с использованием дезинфицирующего раствора. Также после всего этого абсолютно весь салон обрабатывается этим же дезинфицирующим раствором методом распыления. Обрабатываются средствами Санитаб, Бланидас, сертифицированными, разрешенными. Але те, що салони обробляють, зовсім не означає, що антисептики тепер не потрібні. Таку процедуру автобуси та тролейбуси проходять всього лише тричі на день. Тож убезпечувати себе від мікробів на поверхнях доведеться самостійно. І про маску не забудьте. Водії розповіли, радіють, що все більше людей ставляться до правил безпеки під час карантину серйозніше. Є по-разному, є з розумінням, заходять уже в масочках, все як положено. Є, звісно, такі, які особливо випивши бувають. Такі, а так слідимо, наблюдаємо. Заставляємо одягати маски, якщо бувають такі, не одягають. В основному зараз вже вроді всі одягати починають. Пане Олександр, чи дійсно водій не поїде, не почне свій рух, якщо у його салоні буде знаходитися людина без маски? І чому? Там штрафні санкції, так? Штрафні санкції, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів, водій повинен, зобов'язаний сам бути в масці, в тому числі вироблений там самостійно, і вимагати від пасажирів обов'язкове носіння маски. Також підприємство зобов'язане забезпечити водія даними заходами протиепідемічних, ну, протиепідемічних, індивідуального захисту. І якщо такі вимоги водія не реагується, то визивається поліція і складається адміністративний протокол за порушення, за дане порушення. Там від 200 до 300 мінімальних доходів да, громадян. Пане Іване, це дійсно абсолютно законна вимога, я так розумію, вона продиктована часом на сьогоднішній день, адже пандемія не жартує, ми бачимо, що, на жаль, вже рік триває карантин і так, не знижується кількість. Якщо не вдаватися в дискусію, яку багато хто полюбляє щодо взагалі законності карантинних обмежень, то дійсно на сьогодні чинна постанова Кабміну, яка вводить ці обмеження, чинні відповідні норми Кодексу про адміністративні правопорушення щодо покарання за недотримання цих обмежень. І дійсно складаються адміністративні протоколи, направляє працівниками поліції, направляються до суду, і у деяких випадках навіть особи ці винні притягуються до відповідальності адміністративної за порушення карантинних норм. Зараз трошки, я так розумію, стало це легше робити, тому що були внесені зміни, які дозволяють поліцейському штрафувати людину на оці 200 на місці, 300, так. На місці. Тобто одразу працівник поліції виносить постанову, а не складає протоколи до суду. Внесені зміни до адміністративного кодексу. Так, ну, по-перше, це ще легше, по-перше, тому що сам поліцейський і тільки вже особа може оскаржити цю постанову до суду. Ну, а по-друге, все ж таки набагато менша сума і будь-якій особі легше, скажімо так, сприйняти психологічно і фінансово покарання штрафу 340 гривень, ніж у 17 тисяч. Ми всі знаємо ті штрафи, які існували раніше і існують зараз. А краще носити маску і небезпечити себе і біля себе людей. Це буде саме правильно. На цій позитивній ноті пропоную завершувати наш ефір, бо в нас вже вичерпався час. Ми дякуємо вам, шановні телеглядачі, за активну участь у наших ефірах. Я дякую вам, панове, за експертні думки та ваші коментарі. Ми побачимося з вами за тиждень у цій самій студії. І нехай закон завжди буде на вашому боці.
Студія «Засмаги і краси шоколад». Запис за телефоном 098-999-28-28. Стань ідеальною в шоколаді.